Вон так упакована Motorsich фреза. Що, будемо знімати? Так. Щось там Вольт розказує. А Вольт вже розказує. Щось гавкає. Обережно не поріж пальці. Бач, як вона запакована. Прибита гвоздями. Ось губці. Знімаємо. Упакована такою картонкою. Так. Тату, беремо. Настанова з експлуатації. Беремо пустоці. О, ні, ми її не піднімемо з тобою двоє. Піднімемо. Так. А тут що? Межі такі. А тут тоже тряпку сковано. Тату. А тут слово забывается.